Хакери виставили на продаж персональні дані мільйонів українців. Запевняють, зламали Дію. Що кажуть на це в Мінцифрі і до чого тут гібридна війна? Тонни зброї. Сполучені Штати передали Україні боєприпаси, а деякі європейські країни передумали ділитися технікою. Чому? Реєстрація у разі можливої евакуації. Ізраїль збирає дані про своїх громадян, які перебувають в Україні. Які сценарії пропрацьовує офіційний Єрусалим? Єдині. Сьогодні Україна відзначає День Соборності. У багатьох містах люди гуртувалися у живий ланцюг, з якими побажаннями українці бралися за руки. Вареники з піском та борщ із сухофруктами. Які страви готували українці 100 років тому і як на Кіровоградщині збирали по селах рецепти? Дізнаєтесь за мить. Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Я вас вітаю. Паспортні дані мільйонів українців виставили на продаж. Номери телефонів, VPN, усе, що є в дії, за 15 тисяч доларів. Таке оголошення на одному з хакерських сайтів наполохало усіх. Його створив напередодні невідомий і запевняв, зламав портал державних послуг під час кібератаки. У Мінцифрі з реакцією не забарилися. Заявили, усе фейк, а повідомлення про ніщо інше, як гібридна війна. Чи справді наші з вами дані захищені і хто стоїть за інформаційною атакою? Кирина Вакарєва спробувала розібратися. Зламав Дію та продає персональні дані мільйонів українців. Таке оголошення напередодні з'явилося на одному із хакерських сайтів. Його виставив невідомий. За все просить 15 тисяч доларів. Запевняє, має імена, номери телефонів, паспорти, ковідні сертифікати та навіть водійські посвідчення. Тобто всю інформацію, яка міститься на державному порталі. А отримав її під час кібератаки в ніч проти 14 січня. Оголошення повністю на англійському. Продаю персональну інформацію громадян України. Це база даних кількох державних установ. Перша частина із сервісу «Дія». На історію з витоком даних вже відреагували у Мінцифрі. Запевняють, оголошення – фейк. А спроба хакерів – ніщо інше, як чергова провокація. Мовляв, так, кіберзлочинці хочуть підірвати довіру до роботи державного сектору. Закликаємо українців не піддаватися паніці. Усі персональні дані перебувають під надійним захистом у держреєстрах. Шахраї продають старі дані, що скомплектовані з багатьох джерел, які були злиті до 2019 року. Тобто навіть з цієї відповіді міністерства випливає, що дані таки продають. Програмісти припускають, файли могли злити у мережу колишні працівники. В гільдії IT-фахівців вже встигли опрацювати частину документів і кажуть, деякі з них зовсім свіжі. Про суб'єкти господарювання, наприклад, про е-малятку, про сертифікати вакцинації громадян, котрі були туди додані наприкінці 2021 року. Заява Мінцифри є однозначно поспішною, оскільки за такий короткий проміжок часу неможливо зробити ґрунтовний аналіз подібного рівня. Тому, на мою думку, це є більше намагання відбілити свою репутацію. Ми намагалися отримати коментарі від Міністерства цифрової трансформації та кіберполіції. Але оскільки сьогодні вихідний, з нами на зв'язок ніхто не вийшов. Тож, імовірно, більше інформації буде вже в понеділок. А поки хакер анонсує нові лоти, обіцяє виставити дані з реєстрів судової влади, головного сервісного центру МВС, а також сайту Мінрегіону. Карина Вакарєва, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер». Політичні радники лідерів України, Німеччини, Франції та Росії сядуть за стіл переговорів. Зустріч запланували на 26 січня. Про це повідомив очільник Офісу президента. Щоправда, де саме вона відбудеться, Андрій Єрмак не уточнив. Водночас російські ЗМІ повідомляють, що це буде Париж. Нагадаю, на початку місяця радники Нормандського четвірка провели перемову у Підмосков'ї, але представників України там не було. За безпекове питання України переймається весь світ. Сполучені Штати передали нам 90 тонн зброї. Вантаж прибув на литовище вночі. І це перший пакет допомоги, який ухвалив раніше Джо Байден. Планували надіслати бойову техніку до Києва також Естонія, але їй це заборонила робити Німеччина. Чому і як змінюється вектор підтримки, розкаже Олена Абрамович.
Швидка допомога зброєю Україні найкраще стримає Путіна. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у п'ятницю. Цю позицію поділяють чимало західних лідерів. Уже в суботу вранці зі США до аеропорту Бориспіль прибула перша партія допомоги – 90 тонн боєприпасів. Обговорюють у Вашингтоні також можливість перекинути до України гелікоптери Мі-17, які раніше перебували на озброєнні американських військ в Афганістані. США цього тижня вирішили пришвидшити надання Києву летальної зброї. Активізувалися країни ЄС. Чехія допоможе з боєприпасами для важкої артилерії, Латвія, Литва та Естонія – протитанковими та зенітними ракетами. Ми щиро сподіваємося, що Україна не зіткнеться з необхідністю використовувати це обладнання і закликаємо Російську Федерацію утриматися від агресивної та безвідповідальної поведінки. Естонська влада планувала передати Києву дещо більше зброї, але частину заблокував Берлін. Адже техніка, якою Талі наразі ділиться, раніше надійшла до Естонії зі США та Німеччини. І тоді, як Вашингтон посилив допомогу, німецька влада досі дотримується позиції не надавати нікому летальної зброї. Тому блокує постачання. Нещодавні заяви Німеччини щодо неможливості передачі Україні оборонної зброї, зокрема через надання дозволу на це третім сторонам, безперспективності повернення Криму, вагання щодо відключення РФ від SWIFT не відповідають рівню наших відносин і поточній безпековій ситуації. У Берліні, до речі, забрали свої слова назад. Не щодо зброї чи відключення SWIFT, а щодо Криму. Фразу про те, що Крим пішов і ніколи не повернеться, кинув у пресі один із військовокомандувачів Німеччини. І в Міністерстві оборони уже пояснили, його думка не відповідає офіційній позиції відомства. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Тим часом Ізраїль почав проводити реєстрацію своїх громадян, які перебувають чи живуть в Україні. І все це на випадок їх можливої евакуації в разі початку воєнного конфлікту з Росією. МЗС Ізраїлю навіть відкрило для цього спеціальний сайт. Антон Годліб розкаже, які дані потрібно вносити. Ця новина на перших шпальтах в Ізраїлі. Вона витіснила з інформпростору навіть тему омікрону. Ізраїльтян, які перебувають в Україні, МЗС терміново просить зареєструватись на сайті посольства і повідомити всі дані про місце перебування, щоб у разі повномасштабного вторгнення Росії в Україну швидко евакуювати своїх громадян. З огляду на ситуацію, що склалася в Україні, радимо ізраїльтянам, які там перебувають, заповнити цю анкету. Повідомлення дублюється трьома мовами – українською, російською та івритом. В анкету треба внести дані про членів сім'ї, контактних осіб в Ізраїлі, номер телефону та інші відомості. Реєструють навіть тих, хто має дозвіл на проживання. Поки триває лише збір інформації, наразі про те, що Ізраїль розпочинає евакуацію своїх громадян з України, не йдеться. Наразі ці заходи ізраїльського уряду носять превентивний, так би мовити, запобіжний характер. Влада хоче точно знати, скільки ізраїльтян знаходиться на території України, де саме вони знаходяться, щоб розрахувати ресурси, необхідні для їх евакуації до Ізраїлю у разі початку збройного конфлікту. В Ізраїлі багато вихідців з України, тому усі справді непокоїться, чи буде війна. Тут добре знають, що це таке. Валерія переїхала до чоловіка в Ізраїль за тиждень до початку конфлікту з Хамасом, торік, у травні. Вся її сім'я зараз в Україні живуть в Одесі та на Миколаївщині. Жінка щодня телефонує родичам і дуже за них переймається. Я недавно розмовляла зі своєю сестрою, вона вчиться в 9 класі в Одесі. І... Она призналась, говорит, Лера, я боюсь, что начнется война, и я не знаю, что делать. И я понимаю, что мы-то взрослые, мы можем более критично воспринимать информацию, понимать, где это может быть просто повышением ставок в переговорах. Но дети, и в частности моя сестра, воспринимают это иначе. И они это воспринимают как более реальную угрозу, даже если на тот момент еще угрозы нет. Ізраїль має великий досвід в евакуації своїх громадян із зон військових конфліктів та різноманітних надзвичайних ситуацій. Чітко відпрацьовані протоколи, налагоджена логістика. Зрозуміло, ніхто тут не хоче, щоб в Україні вибухнула війна. Але в державі, яка воює всю свою історію, звикли готуватись до найгірших сценаріїв заздалегідь. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».
Ми єдині. Сотні українців узялися за руки, згуртувавшись у живий ланцюг. Сьогодні наша держава відзначає День Соборності 103 роки тому, від дня проголошення акту злуки над Дніпрянською та Західною України. Урочистості відбувалися по всій країні, але в кожному районі є свої особливості. Про них і розкажуть мої колеги. Від ранку обабіч Дніпра у Києві збираються люди. Вони тут, щоб відзначити День Соборності України. Ми зібралися в цей день, щоб вшанувати пам'ять Великого Дня України, а саме день, коли проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Якщо цього не робити, то точно ми будемо знати менше нашу історію. Їм треба нагадувати. Дуже крута акція, вона мені подобається. От. Вона об'єднує весь наш великий український рід. От. Так символічно. До речі, було б добре, якби президент зробив цей день вихідним, державним, загальнодержавним. Хлопці в одностроях, прапори на поготові, під бій козацьких літаврів і сигнали машин, колони рушають назустріч одна одній і символічно єднаються посередині Дніпра. Цьогоріч в акції, за підрахунками організаторів, взяли участь близько 200 киян. Коли ми рік у рік це робимо, збираються тут уже як коло друзів. Тому я дуже їм вдячний, що ми 15 років показуємо, що країна єдина. Особливо після 2014-го це дуже важливо. Святкували, звісно, не лише у столиці. У Дніпрі містяни зібралися біля пам'ятника Шевченкові. Події 2014 року і подальші відбиття агресії, російської агресії, показали, що зараз у нас відбулася держава, і ця держава єдина, ця держава здатна відстояти свої інтереси, здатна постояти за себе. А це вже Закарпаття. Тут теж поклали квіти до пам'ятника Кобзарю і відслужили молебень за Україну. Дуже важливий день, який об'єднує всю нашу Україну. Символічно зупинилися біля пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину. Хліб, сіль, нарушнику ми вам несемо. Свою любов несемо вам безмірно. Ми гости любимо на все. Короваями обмінялися і на межі Рівненської та Житомирської областей. Символічно, бо вони були роз'єднані між УНР та ЗУНР. Сьогодні 103-я річниця від Дня Соборності України, тому для кожного українця це велике свято. Адже будь-хто, хто б не проживав на Україні, то він є щирим і справжнім українцем. Почуття гордості за тих людей, що не побоялися ні коронавірусу, ні холоду, і всі прийшли відзначити це свято, велике свято для нашої України. Об'єднав цього дня жителів сусідніх областей і вишиваний рушник. Цю традицію започаткували 4 роки тому між майстринями двох регіонів. І тепер щороку він мандрує від житомирян до рівнян і навпаки. Моя ти рідна Україна! Іван Пінчук, Сніжана Сидорук, Мар'яна Мартин, Олена Мендалюк, подробиці, телеканал «Інтер». Живим ланцюгом 1500 людей об'єднали сьогодні два береги Дніпра у Запоріжжі. Акцію влаштували на новозбудованій частині вантового мосту, яку щойно відкрили. До урочистостей долучився і президент Володимир Зеленський, а після флешмобу новою переправою проїхала колона автомобілів. Цей вантовий міст восьмий за висотою в Європі та найвищий в Україні. Він з'єднав центр Запоріжжя з островом Хортиця та одноіменним районом. Місцеві жителі чекали цього майже 20 років. Наша кінцева мета – повністю добудувати мости і цей комплекс мостів, і можливість руху у обидва боки. Тож, верхова частина вантового мосту – тільки початок. Але погодьтесь, який, мені здається, дуже непоганий. 150 метрів або хмарочос у 50 поверхів – це висота його пілону, 5 футбольних полів один за одним, це довжина цього прекрасного мосту.
Масштабна пожежа у Дніпрі. Полум'я охопила 8-поверховий будинок. Як клубочується дим, було видно, де ледь не з усіх районів міста. За попередньою інформацією, зайнялося у системі вентиляції ресторану. Вогонь за лічені хвилини перекинувся на фасад багатоповерхівки. У приміщенні також відкриті супермаркет та офіс великої торговельної мережі. Людей екстрено евакуювали, ніхто з них не постраждав. А ось автівка, припаркована неподалік, згоріла. На неї впав шматок фасаду. Щоб загасити полум'я, рятувальникам знадобилося майже 2 години. Причину займання мають з'ясувати правоохоронці. Площа пожежі складає 520 квадратних метрів. Оголошений 3-й номер виклику по гарнізону. Задіяно 15 одиниць техніки та 57 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих немає. Складність пожежі полягала в тому, що сильне пожежне навантаження в офісних приміщеннях та швидке розповсюдження по утеплюючу зовнішню обшивку. Нагородні олені з різних куточків світу оселилися на Закарпатті. На привіз їх на Міжгірщину місцевий житель. І це для того, аби в майбутньому вони заполонили карпатські ліси. Зараз тварини живуть в умовах, наближених до природніх. А наша Мар'яна Мартин дізналася, наскільки вони вибагливі у догляді. Ну, тут кормушки їхні, годівниці, тут їсти даємо зерно. Тут... Ці 4 гектари Юрій взявся чепурити 3 місяці тому. Вже встановив у лісі спеціальний паркан, годівниці, невеликі сіни. Заповнив їх пшоном, висівками, сіном. Десь у тиждень тона. Вони з кожним місяцем будуть все більше і більше їсти. Вони – це благородні олені. 30 тварин Юрій придбав власним коштом і привіз сюди. Усі рогаті – іноземці. Хтось приїхав із Угорщини, а хтось… Із Нової Зеландії, з Англії, з Австрії. Це чистий благородний олень, але селекційно відібрані. Одні з найкращих. Господар годує оленів 2 рази на добу. Доглядати за тваринами допомагає батько. Овес і овче вони їдять. І травичку, хіно. Та щоб задер не приходили, та щоб мало їли. Олені живуть тут у умовах, наближених до природніх. Гуляють лісом, смакують гостинцями. До себе нікого не підпускають. Тому побачити їх не так і просто. Юрій заповнив годівниці, а нас просить сховатися. Ось їсти насипали, це овес із висівкою. Зараз ми відійдемо, сховаємось, вони почнуть сюди приходити їсти. Кілька хвилин у засідці і... Юра, там олень, олень же. Так, ось бачите, вони вже спускаються сюди до кормушок. Боже, які гарні. Чоловік каже, тварини ще не звикли до людей, триває процес адаптації. До їжі вони спускаються усім стадом, а помітивши нас, знову втікають. Частуватися пшоном залишаються найхоробріші. Ми вже можемо бути біля них, але за ними не стежити, не дивитися, бо вони лякаються, коли ти за ними наблюдаєш. Треба поводитися так, якби ти їх не бачив. І хоч олені у господарстві менше як місяць, чоловік уже навчився їх розпізнавати. У кожного, каже, свій характер. У когось там п'ятнишка на жопі є, у когось шия чорніша. Ну, так, там вже є імена, там рижик один вже є. Оленів чоловік обожнює змалку. У його володінні нині є і лев, і тигр, і вовки, і верблюди. А вже навесні побачити рогатих зможуть туристи. Та не лише для цього, запевняє Юрій, він привіз тварин у Карпати. Так, як раніше олені стадами б'яли, зараз вже не так. Вони тут для того і завезені, щоб розмножалися і випускати їх у ту природу. Протягом 3 років Юрій планує годувати тварин, а коли вони виростуть і розмножаться, почне випускати їх на волю. Чоловік сподівається, що вже за кілька років карпатські ліси знову масово заселять благородні олені. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Арнольд Шварценеггер спровокував потрійну ДТП у Лос-Анджелесі. 73-річний голівудський актор на позашляховику врізався у Тойоту. Потім на обидва авто налетів Порше. Внаслідок удару машина Шварценеггера опинилася одним колесом на капоті японського автомобіля. А жінка-водійка зазнала травми голови, її ушпиталили. Сам Шварценеггер не постраждав. У поліції кажуть, аварія сталася, бо актор поїхав на червоне світло.
У Казахстані звільнили понад 1000 активістів, затриманих під час масових протестів на початку січня. Про це повідомили в прес-службі президента країни Касима Жомарта Токаєва. Ще понад 2000 досі залишаються за ґратами. Влада запевняє, що всім надають юридичну допомогу, а їхні скарги ретельно перевіряють. Половині зі звільнених з-під арешту замінили штраф на попередження. Раніше Європарламент ухвалив резолюцію щодо подій в Казахстані, і євродепутати закликали розпочати міжнародне розслідування, а також запровадити санкції щодо казахських чиновників за порушення прав людини. Примусової посадки літака Ryanair не було, а Захід має вибачитися за свій наклеп щодо Білорусі. Про це заявив Олександр Лукашенко у відповідь на звинувачення США в авіаційному піратстві. Серед підозрюваних гендиректор та заступник державного управління аеронавігації Білорусі, а також двоє агентів білоруської держбезпеки. Нагадаю, літак Ryanair примусово посадили торік, 23 травня, в аеропорту Мінськ. На облавку, мовляв, бомба. Утім, як з'ясувалося, що в вибухівки там не було, а лайнер змусили приземлитися, щоб арештувати білоруського опозиційного журналіста Романа Протасевича. Стрілянина в нічному клубі Вінниці. Там не порозумілися між собою дві компанії. Спершу з'ясовувати стосунки намагалися кулаками. Та коли сили забракло, один з учасників кілька разів вистрілив у бік опонентів. Двоє людей зазнали поранень. Після того нападник з двома знайомими зачинилися у вбиральні. Виштовхувати їх звідти довелося наряду поліції. Усіх порушників затримали. У них вилучили вогнепальну зброю. Фігурантам загрожує до 7 років в'язниці. Зброю добровольцям уряд дозволив бійцям територіальної оборони використовувати мисливську зброю. Тепер кожен, хто йде до таких громад, має право на рушницю. Та за яких умов нею можна скористатися і які є ризики? Валерія Коломієць про все докладніше. Контакт ліворуч. Це навчання добровольців територіальної оборони. В руках у них зброя-муляж. Але будь-якої миті замінити її може справжня. Уряд дозволив бійцям тероборони застосовувати мисливську зброю, але за певних умов. У разі збройної агресії, самооборони та заходів щодо національної безпеки. У мене є карабін охотничий, ну, то є те, що дозволено в нашому державі мати громадянським лицам. Мар'яна вже 2 роки як доброволець територіального батальйону. І рішення уряду підтримує. Каже, у разі надзвичайної ситуації боронити країну вони підуть не з вилами. Кожну суботу я приходжу на тренування, щоб отримати навики. Коли случився Майдан, ми всі могли надіти каски, да, прийти, бути в гущі подій. А потім, коли случилась російська агресія, ну, вже якби каску не наденеш і не підеш на поле бою. Тут наче на справжній передовій. Каски, карабіни та спецзасоби. Добровольці тероборони щосуботи проходять вишкіл у Голосіївському лісі. Їх вчать азам військового мистецтва – маскуватись, бігати, стріляти. Серед охочих поповнити лави захисників – чоловіки та жінки різного віку та професій. Мисливську зброю за законом доброволець має купити сам. Військові експерти ініціативу урядовців підтримують, але вважають, що документ ще потрібно допрацювати. До того ж, в Україні немає основного закону про зброю, який би регламентував поводження зі зброєю і регулював спірні питання. Уряд прийняв рішення врегулювати це постановою. І ця постанова чітко регулює, що в кризовий період, а це раптовий початок агресії, або під час введення воєнного стану члени добровольчих формувань або людина, яка хоче вступити до добровольчих формувань, може брати особисту зброю. Ну, у нас сьогодні тільки мисливська, згідно закону, продається і мається на руках у людей. Він може цю зброю брати з собою, використовувати її в якості зброї для захисту своєї територіальної громади. Що стосується добровольчих формувань, то тут там чітко прописано кризовий період, тобто раптовий напад або воєнний стан. Що стосується питань самооборони і коли там є загроза власному життю, то це вже зовсім інша стаття Кримінального кодексу. І, на жаль, у нас це питання дуже слабко або майже не врегульовано,
в юридичній площині. Чому? Тому що немає закону про зброю. І не виписано чітко в кримінальному кодексі, що таке самооборона. Віталій – експерт з бойової тактичної підготовки. Про зброю він знає все. Каже, мисливська бойовій не поступається, навіть є небезпечнішою. Тож навики поводження з нею треба напрацьовувати. Требування к боєприпасу, которое питается, которым питается гражданское оружие, должно быть, это значит не отсутствие стального сердечника внутри. О чем это говорит? В принципе, типа стальной сердечник, он в любом случае дает чуть-чуть больше проникающего действия, если человек находится за укрытием. Ну, то есть это в любом случае чуть мощнее выстрел будет. Если мы говорим о выстреле прямолинейно в человека, то есть сравнить там, чтобы был стальной сердечник, либо цельно там свинцовая пуля внутри, то я вам скажу, не то, что разница небольшая, а в некоторых случаях вот этот боеприпас, которого питается вот это оружие, фрагментация происходит пули намного быстрее, ее разворачивает. Свинец мягкий при попадании, да, и, соответственно, в некоторых случаях даже может быть более серьезное ранение нанесено, нежели это был выстрел сделан боевого оружия. Та чи не станеться так, що рішення Кабміну створить підґрунтя для зловживання? І мисливською зброєю обзаведуться не тільки ті, хто хоче боронити державу. Саме цього і побоюється психолог Олена. Як психолог би, ну, все-таки без попередньої комісії, ну, не радила би давати такі дозволи. Це може стати початком катастрофи, тому що дуже багато зараз маніпулюють свідомістю людей. І людина несвідомо може втягнутися в якісь конфлікти. Отримати мисливську зброю можуть усі українці з 18 років. І це також ризик, каже психолог, бо в такому віці психіка ще не сформована. На сьогодні ж мисливську зброю добровольці мають право мати. Це факт. Але на вулицю з нею не можна. В будинку треба зберігати в сейфі, а використовувати тільки тоді, коли на це буде відповідний наказ. Валерія Коломієць, Василь Мінавщиков, подробиці, телеканал Інтер. Майже півсотні відчайдухів під Черкасами підкорювали засніжені дороги, крижаний пляж та непроїзні лісові стежки. Бо там сьогодні стартував незвичний зимовий мотофестиваль. Його учасники з'їхалися з усіх куточків України, щоб поспілкуватися, але від перегонів утриматися не змогли. За неймовірним видовищем спостерігали мої колеги. Від морозу з вихлопних труб дим йде стовпом. Сніг та ожеледиця для мотоциклістів не найкращі умови. Та цих відчайдухів вони не лякають. Понад сотні учасників мотозлету замерзлі колеса з усієї України з'їхались до Черкас, щоб полоскотати собі нерви. Адже головна подія фестивалю – перегони бездоріжжям. Киянин Денис – новачок у зимових заїздах. Тому готується до них ретельно. Має бути слизька, тому стравлюємо колеса трохи, особливо заднє. А для чого? Щоб був зацеп. Хоч трошки, бо його нема. Близько півсотні мотоциклістів мають якнайшвидше подолати 6 кіл траси. Кожне завдовжки 4 кілометри. І це завдання не з легких, розповідає головний суддя змагань. Маршрут пролягає через замерзлий пляж лісовими стежками та ярами. Буде видовище, будуть на пляжі падати, там чудово буде, тому що там саме скоростний учасник буде. І на острові так само. Я думаю, що хтось сьогодні в Дніпрі покупається. У перегонах участь беруть здебільшого досвідчені мотоциклісти. Але й вони від ознайомчого кола трасою не відмовляються. Після заїзду і невеличкого брифінгу стартують. Головна умова змагань – першим подолати дистанцію і прийти на фініш. Якщо пляж та лісові стежки учасникам даються майже з легкістю, то підійматися нагору – справжнє випробування. На замерзлому ґрунті мотоцикли просто зносить. Без падіння заносів не обходиться жодне коло. Ігорові не пощастило, хоча сам і не травмувався, але його залізний кінь вибув з гри. Впав, поламав ручку сцепління. Зараз буду щось думати. Якщо ремонтую, то поїду далі. Якщо ні, то все. Зима! Слизько! Та попри це, емоції учасників переповнюють. Саме для такого і був створений фестиваль «Замерзлі колеса», переконує його співорганізатор Ашота Рушанов. Фест проводять в Черкасах ще з 2010-го, але торік через пандемію від мотозлету відмовились. Думав, чи треба, чи не треба, у людей попитав, сказали, що да, вже хочемо зібратися. Хочемо поспілкуватися, хочемо поганяти.
добре, що сніг, і так нарешті вийшло вже по-зимовому. Насолоджуватись перегонами і спілкуванням байкери будуть до вечора неділі. А вже по тому переможцям змагань вручать призи і подарунки. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності її. А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я ж бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.